На підприємстві випробовують генератор, який купили, щоб не зупиняти роботу, коли вимикають електрику. За нього компанія заплатила 40 тисяч євро, розповідає керівник Тернопільського підрозділу виробництва Роман Воськало. Тут є автоматичний завод. Якщо не стає електроенергії, відключають мережеву електроенергію, він одразу автоматично запускається. Ця компанія займається виробництвом майонезів і соусів, а також розливом олії. Півроку тому вони переїхали на Тернопільщину з Гуляйполя Запорізької області. Частину обладнання вивозили під обстрілами. Щоб налагодити виробництво на новому місці, знадобились місяці, розповідає Роман Воськало. Каже, нещодавно докупили нове обладнання вартістю 60 мільйонів гривень. І тепер стикнулися з відключеннями електрики. Ніби стараються нас попереджувати, але все рівно є аварійні відключення. Через то ми придбали генератор, тому що продукція, яка вироблена, вона мусить зразу бути розфасована. Частину ми взяли кредит, тому що ми самі розуміємо, без такого генератора нам буде дуже тяжко. Генератор купили за кордоном. Він дизельний. Максимальна потужність 240 кВт. За годину споживає 60 літрів пального, розповідає Роман. Ми шукали по всій Україні. В Україні в нас, ну як самі знаєте, зараз космічні ціни. Ми знайшли в Болгарії, ми купили дві штуки. Ми купили один для нашого тернопільського заводу, другий ми купили для запоріжського заводу. Цей генератор, як для нашого обладнання, він не забезпечує повний цикл виробництва. Якщо він буде навіть запущений, ми тоді будемо працювати виключно деякі ланки, одні, наприклад, заварка майонезу буде, а потім будемо фасувати. Буде процес вже перерваний і зменшений обсяг виробництва продукції. 80 тисяч євро на генератори – це не єдині втрати компанії через відключення електрики. За словами Романа, більше тижня тому зупинили розлив олії. Олійні заводи зупинились через те, що в них безперервні процеси і вони не можуть так працювати з відключенням аварійним. Починають купувати якраз генератори також. Вони купують там 4-мегаватні, 3-мегаватні і будуть запускатися і вже починають відновлювати свою діяльність. А тим часом 25 працівників без роботи, каже Роман. Це приблизно 40 тисяч гривень збитків для компанії. Люди поки що вдома відпочивають. Ну, звичайно, ми за це їм оплачуємо. Ми йдемо на такі кроки, бо самі розуміємо, що біда в нас в країні. Хоч собівартість продукту зросла, ціни поки не підніматимуть, каже чоловік. Та якщо держава збільшить вартість електрики для промисловості, дорожче коштуватиме і наш майонез, соуси і олія. Є плани такі, що держава хоче підняти на 100% для промисловості ціна, ну то тоді ми вже не зможемо ніяк тримати такі ціни, ми тоді також будемо вбивати в собівартість продукції. Будемо забивати ціну електроенергії. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Суспільне новини. Тернопільщина.